За моєю спиною котлован, який вирили для встановлення пам'ятнику Чортківській офензиві. Зараз роботи тут не ведуться, територія обгороджена. Де знаходиться? Ми, звісно, будемо просити, щоб ці останки провели ексгумацію і дослідження взагалі, щоб ми розуміли, хто тут похований. Ми однозначно будемо просити, щоб якось відповідальні за таку наругу понесли якусь відповідальність за це, тобто якусь. Не хочемо, що там садили, але згідно закону України повинні понести відповідальність якусь. Подивимося, як поліція буде розслідувати цю справу. Тобто ми будемо тримати це на контролі, звісно. І за результатами розслідувань вже будемо бачити, куди ми будемо направляти подальше, чи в суд, чи в прокуратуру. Це Чортківська райдержадміністрація. Тут зібрали нараду, щоб вирішити, чи продовжувати будівництво меморіалу. На ній були присутні краєзнавці міста, представники облдержадміністрації, підприємства, підрядника, експерт з ексгумації та представники Чортківської міськради. За словами начальника управління капітального будівництва облдержадміністрації Віктора Кузяка, будівництво слід зупинити. В першу чергу треба вияснити, дослідити, і на даний час ми припиняємо ці будівельні роботи до вияснення ситуації. Виділила тільки Тернопільська рада кошти Львівської обласної ради. Поки що немає, тільки рішення Івано-Франківської обласної ради теж немає, Чортківської міської ради теж немає. От на сьогоднішній з 14 мільйонів ми маємо віртуально 3 мільйони Тернопільської обласної ради. Тендера проведені, підрядчики визначені, дозволи всі відповідно отримані. Працівник Чортківського краєзнавчого музею Володимир Добрянський одним з перших зупинив хід будівництва. Він розповів, які саме останки знайшли. Тут можна багато робити припущень, що це може бути власне військове поховання. По-перше, практично невелика глибина залягання. Глибина залягання від сучасної рівня поверхні – це від 1,20 м до 1,60 м. Близькість самих трун одна біля одної. Вдалося з'ясувати, що померлі – це є особи віком 20-30 років. От, у двох випадках було виявлено на черепній коробці це патологоанатомічне обстеження. В одному похованні було навіть з грудної клітки витягнута куля, куля французького виробництва. Єпископ Бучицької єпархії Дмитро Григорай каже, будівництво можна продовжувати, якщо перепоховати знайдені останки. У нас таке вже було не раз. Ми купали колись навіть під церкви, там знаходили кістки. Ми робили похорон і будували церкву, бо що церква будеться на того. Ми хочемо знати, що це буде правильно чи неправильно. Це правильно, це могила. Відправити тут і будувати. Заступник директора меморіально-пошукового центру «Доля» Володимир Харчук досліджувати знайдене почне завтра. В тому котловані, який збудований, який виритий під будівництвом меморіального комплексу, відніється більше 10 ям захоронень, в яких є захоронення. Бачу, що зачіплено два ряди захоронень. То є два ряди захоронень, по половині одного і другого захоронення зруйновані. Моя думка та, що треба провести дослідницькі роботи, екзгумувати ті останки, які знаходяться в тому котловані і в тих місцях, де будуть проводитися земляні роботи, перезахоронити їх за християнським звичаєм і продовжити будівельні роботи. 5 липня чортківські поліцейські внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне провадження за фактом наруги над похованнями, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Зараз слідчими дано запити в обласну раду, власне, хто є підрядником на цьому будівництві. За цим фактом порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 297 Кримінального кодексу України «Наруга над могилами». На сьогоднішній день ніхто дозвільних документів на проведення будь-яких робіт слідчим ще не надали. Зараз з'ясовуємо, куди їх вивезли і після проведення відповідних експертиз буде з'ясовано, хто нестиме відповідальність за даний факт. Діана Ярошенко, Юрій Багрій. Новини.